Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». Сьогодні вона виходить досить у незвичному форматі з огляду на статус нашого гостя. Вітаю вас в студії надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. З вами працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити на питання аграрного сектору, але з огляду на нашого гостя ми не обмежимося лише цими темами. Отож, моє перше запитання – розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту на Миколаївщину. Що привело нас в наш південний край? Ну, в першій мірі ознайомчий. Для мене особисто це мої перші відвідини Миколаївщини. І взагалі, як кажуть мені співробітники в посольстві, мабуть, ще не було візиту посла Канади на Миколаївщину за часів існування нашого посольства. Отже, це в першій мірі. В другій мірі ми, одначе, вже присутні через наші проекти і через бізнес-проекти в місті Миколаєві і тепер по райцентрах і селах, селищах Миколаївщини, зокрема, наш великий плодоовочний проект, який розкручується. Український проект бізнес-розвитку плодоовочівництва, так? Точно так. Ми дуже багато сюжетів робили, до речі, на цю тему, так? І... Отже, я хотів побачити цей край, принаймні місто, сьогодні місто Миколаєво, я надіюся, коли вже потепліє і решту Миколаївщини, щоб пересвідчитися, що все це не тільки віртуальне, але реальне. Що ви сьогодні бачили саме в Миколаєві, в місті? В місті Миколаєві я зустрівся із головою обласної адміністрації, також з його заступником, який відповідає за ці програми, нашого співробітництва з міським головою. Ми допомагали місту Миколаєву запустити агенцію розвитку міста Миколаєва. Зустрічався із фірмами, які співпрацюють з Канадою в минулому, в сучасному або і в майбутньому, з фірмою Nibulon, яка показала мені свої дуже такі досить грандіозні здобутки в суднобудівництві, але також і в елеваторному господарстві, там, де вони починали також із канадською технікою. А тоді новий, ще не запущений елеватор портовий китайської фірми Ковко чи Noble Agri. Майже вся апаратура там закуплена в Канаді, в нашої фірми з міста Вінніпегу, AGI. Це інвестиція там 20-кілька, більше мільйон доларів. І ми дуже раді, що вибрали саме канадську технологію для того, щоб українське зерно краще могти продавати в світі. Пане Роман, як ви вважаєте, чи великий потенціал має в принципі наша країна? От ми знаємо, що Україна – це як житниця, так? Вона востаннє дуже багато і дуже активно постачає зернові на світові ринки. А як ви оцінюєте, чи є у нас потенціал дійсно посідати ще вищі місця? От я знаю перші місця по олії, по зерновим. Ну, щодо зернових, то ви в останніх кількох роках нас, канадці, вже переплюнули. Український експорт більший, ніж канадський на світовому ринку. Тому кажуть по-англійськи if you can't beat them, join them. Якщо не можеш їх побороти, то треба якось з ними злучитися. Якраз постачання технології зернової – це один з наших підходів в цій справі. Я думаю, дійсно, Україна може змагатися на світових ринках, і вона може більше зробити, щоб додавати більше вартості тут, щоб не тільки займатися самими сирівцями на експорт. Звичайно, зараз мова йде в основному про сировину, але, в принципі, ми теж працюємо над переробкою. У мене таке питання. Розкажіть, будь ласка, докладніше саме про проекти канадської сторони з Миколаївщиною. І в чому може бути виражена співпраця саме Канади з Миколаївщиною? Так, ну, ваші глядачі, мабуть, більше вже бачили про плодоовочний проект, ніж я. Принаймні, що стосується Миколаївщини, я відвідував
фермерів і чоловіків, і жінок на Одещині минулої осени. Нам йдеться про те, щоб не тільки великі виробники, але також малі, середні виробники, одноосібники і інші могли долучуватися до так званих ланцюгів вартості, тобто знали, кому і як найбільш корисно продати. Питання збуту. Збуту. Збуту національного, збуту європейського, збуту, можливо, і світового. Так що цей проєкт, я знаю, тепер уже протягом місяців лютого і березня проводив круглі столи в кожному районі, якщо я не помиляюся, Миколаївської області. Так. Також деякі спеціалізовані тренінги по лінії вирощування ягід, виноробства. Так що ми стараємося перше відчути від виробників їхні потреби і тоді надавати їм якнайбільш конкретні, не тільки якісь там настанови, але й також допомогу. Ми тому також працюємо із ізраїльським агентством Машав. Вони мають доступ до спеціалізованих технологій, як працювати у сухих середземноморських умовах, і хоч якраз в цю пору року то так не виглядає, але я вони чую, дуже багато вперед пішли так, в цьому питанні. Але ну тут тепер дощі і прохолодно, але кажуть мені, що літом на Миколаївщині може бути і гаряче, і сухо. Дуже гаряче і дуже сухе. Я вам відразу скажу, у нас дуже посушлива і зараз Миколаївщина – це зона взагалі посушлива, тому у нас, в принципі, питання водозабезпечення і поливу – це дуже актуальні насправді. Скажіть, будь ласка, про проекти канадські, оцей один ми проговорили. А в чому інтерес саме канадської сторони ділитися досвідом, допомагати саме з українцями? З чим це пов'язано? Це пов'язано також з політичним інтересом Канади до України. Україна стратегічно важлива в євроатлантичному просторі. Вона є тепер свого роду таким форпостом вільних країн, маючи агресивного сусіда, і обороняється, і досить ефективно. Друге, очевидно, ми маємо довголітні, вже 125 років, особисті зв'язки між Україною і Канадою, перші українські поселенці. Певне українське лобі. Ну, і так, не тільки лобі, але Україна – це одна з тих, краще Канада – це одна з тих країн, де майже нікому не треба пояснювати, що це є Україна, хто це українці. Всі знають когось, якусь людину українського походження. Мені якраз, як я обходив цей елеватор, який будується при порту, сказав інженер із Кременчука, який працює над цим проєктом, що він поїхав в штаб-квартиру канадської фірми і зрозумів, що половина тих людей, що він їх там зустрічає, мають таке чи інакше українське походження. Або є одружені, от таке. Так що, тому в нас люди відчувають певний такий емоційно-родинний зв'язок з Україною, і до певної міри проблеми України – це є в якійсь мірі і нашими проблемами. Люди відчувають, що країна, яка тепер є в потребі, проходить і військово-політичну, і господарську кризу. Про допомогу Канади України саме в цей момент ми тісно знаємо. Можливо, якщо у нас буде час, ми про це більш докладно розкажемо. А от такого роду запитання. Наскільки канадці взагалі уважно стежать за тими подіями, які зараз мають місце в Україні? Тому що все-таки нас розділяє дуже багато відстані, але ментальні зв'язки, напевно, трошки сильніші. Ну, знаєте, я часом мушу заспокоювати канадців, які занадто ретельно слідкують за подіями в Україні. Ви всі можете уявити канадців, які сидять в соціальних мережах і перечитують український Facebook чи Twitter, то в них тиснення підскакує дуже, бо знаєте, українці мають звичку дуже драматично писати про всякі питання і речі, які все ж таки відбуваються відносно цивілізовано в Україні. Раз ти про них прочитаєш в соціальних мережах, виглядають як справу абсолютно життя і смерті. Так що в нас є ті люди, які цікавляться Україною, вони мають, очевидно, тепер завдяки інтернету менш-більш в реальному часі можуть слідкувати і за подіями, і за емоціями. Чи пересічний канадець, який не має особистого зв'язку з Україною, слідкує за кожною перипетією справи Кабінету міністрів, то ні. То є.
Але питання, чи встоїть Україна, як вона буде розвиватися, це для наших політиків і для наших деяких економічних діячів є важливим. Наш міністр закордонних справ тут був десь місяць тому, міністр оборони буде, я думаю, десь так за тиждень-два. І сподіваємося також, що до половини року підпишемо угоду про зону вільної торгівлі. Наш міністр міжнародної торгівлі Хрістя Фріланд також цьому дуже зацікавлений. До речі, в мене є теж питання про торгівлю. От, як ви думаєте, що повинні робити наші можновладці для того, щоб українські виробники, українська продукція вільніше рухалася країнами Європи, можливо, на інші континенти? В першу чергу, це, напевне, якість, тому що я маю досвід бесіди з аграріями, вони кажуть, ми б і раді, але є квоти, є позиції в якості. От як ви прокоментуєте це питання? Так. Ну, в випадку з Канадою, тут ситуація така трохи або-або. У цій зоні вільної торгівлі на 99,9% процентів українських продуктів, коли вона вже буде підписана і впроваджена, будуть нульові тарифи вже майже зразу після впровадження. За винятком кількох видів аграрного виробництва, які у нас мають певний такий протекціоністський статус, це яйця, молоко, сир. Таким чином, напевно, ви захищаєте власного виробника. Ми маємо такий унікальний спосіб, що ми самі платимо більше за молоко і яйця, і домашні, значить, кури і індики, щоб підтримувати нашого значить, вітчизняного, з канадського, скажімо так, виробника. Економісти завжди сперечаються, що це не ідеальний підхід, але так воно історично за останні півстоліття в нас виникло. Але поза цими трьома-чотирма продуктами, все інше без квоти буде при митному тарифі нуль, що це стосується перевага. Канади. Це перевага, це абсолютна перевага, так що всяка олія, всякі консерви, знаєте, ну, в принципі, дуже багато української аграрної продукції могла би знайти покупця в Канаді. Це правда, що ми далеко, і ми є в менш-більш подібній кліматичній зоні. Значить, що свіжі якісь там овочі не будуть довозитися з України в Канаду. Це ясно. Але консерви, оце все, для цього є великий потенціал. У нас теж є великий потенціал. Запам'ятайте, передайте вашим, що ми робимо дуже якісну продукцію. Скажіть, будь ласка, а який взагалі зараз обсяг товарообігу між Канадою і Україною? Можливо, ви знаєте якісь там хоча б основні галузі, де так. Ми з вами співпрацюємо? Так. Він є скромний. Я би сказав, надто скромний, це вже мій погляд як посла. Це всього разом виходить так, ну, десь, залежно від року, 200-300 мільйонів доларів в обидві сторони. Одначе, це не враховує, так сказати, невидимих експортів. Я знаю, з моїх розмов з людьми, які працюють в інформаційних технологіях, що Канада закуповує принайменше ще так 80-100 мільйон доларів програмного забезпечення, яке виробляється в Україні. Я знаю, що і тут в Миколаєві, і на Миколаївщині є декілька великих айтішників. І це якраз, я думаю, зростаючи у важливості такі невидимі експорти, інтелектуальні експорти України. Це, в нашому випадку це також так. Ми за минулий рік продали Україні трохи несподівано вугілля. Це правдоподібно через конфлікт в Донбасі, де шукали альтернативних поставщиків. Це, я думаю, якесь коксуюче вугілля і так далі. Нас, річ у тому, що у нас не всі теплові станції користуються саме тим вугіллям. Я не фахівець, але це залежно від сорту. Так що таке трапилось. Ну і очевидно, обладнання таке, як те, що тепер його змонтували у Миколаївському порту. Сучасні транспортери, елеватори, зерносховища. Це також ми радо продаємо в Україну.
Я сьогодні запитав вас про те, як наскільки пересічні канадці реагують на події в Україні. А от як ви думаєте, яке українське лобі в вищих ешелонах канадської влади, як воно ставиться до тих подій, ну, крім санкцій, окрім цих моментів, наскільки українці в Канаді розуміють потреби більш такої широкої допомоги? Я думаю, що люди досить чітко розуміють, дуже багато є і, значить, людей, які подорожують між нашими двома країнами. Ми маємо цю, так сказати, свіжу четверту хвилю української міграції з 1991 року. Це люди, які є повністю включені в, так би сказати, в сучасні українські реалії. Вони походять зі всіх земель України. Отже, і, зокрема, їх заактивізував Майдан. Це люди, які через Фейсбук чи інші такі менш формальні засоби об'єдналися і далі є активними. Так що ми маємо, скажімо, такі традиційні громадські форми і такі дуже новочасні, напіввіртуальні форми громадської діяльності, людей, які співпереживають і стараються знаходити способи якнайефективніше працювати з Україною. Я би тут згадав підтримку для військового волонтерства, фінансова і подекуди, і обладнання. Ми мали місію якраз минулого тижня реконструктивної хірургії, це було в Київському військовому госпіталі, де зробили приблизно 40 операцій протягом тижня на українських пацієнтах, яким потрібно було відновити чи кінцівки, чи інші частини тіла зв'язку з військовими подіями на Сході. Так що люди знаходять різні способи, залежно від галузі їхньої спеціалізації, щоб якось допомагати в Україні. Але одночасно також і знаходять способи, як робити бізнес. Бізнес – це теж важливо. Скажіть, будь ласка, от ви з огляду на рід вашої діяльності дуже часто, напевне, подорожуєте. А що ви знаєте, як українці живуть, в принципі, за кордоном, не лише в Канаді? Як їм там живеться? Можливо, у вас є якісь зауваження? Можливо, хтось звертався до вас? От як, наприклад, українці в Польщі десь по шляху саме до вас? Так, ну, я найбільше знаю тепер, як живуть українці в Сербії, бо я перед Києвом... Ви мали досвід, посольства там. Посольства там. В Сербії є приблизно 5 тисяч українців і 15 тисяч русинів, які є, так сказати, споріднені з українцями. Чудно, 5 тисяч українців – це як одне пересічне село тут на Миколаївщині. Одне більше село. Так. Але вони розкинуті там по 5-6 містах Північної Сербії. Але в кожному мають танцювальну і співочу групу. Фольклорний ансамбль, так. Мають щобережні шевченківські концерти. Це цікаво. Ці люди там – це нащадки людей, які виїхали головно з Тернопільщини в кінці 19 століття до Боснії. Тобто 125 років тому, менш-більш. Вони вирішили не поїхати до Канади, поїхали. Де ближче. Тоді переїхали звідти після Другої світової війни до Сербії і зберігають далі свою культуру. Так що це така мікрогромада, але держава їм сприяє. Там є щотижнева телевізійна програма, щоденні новини на радіо українською. І навіть ця маленька група знаходить всякі можливості для самовияву. Я думаю, взагалі, то, що вони мають, то, що мають українці в Канаді, і то, що доказали за останні, зокрема, 2 роки, але не тільки українці в Україні, це є довіра самі до себе. Це, я думаю, це ключ до успіху, не падати духом, якщо є якісь неуспіхи, чи якщо дратує той чи інший політичний діяч, а далі вперто робити своє. Пане посол, як ви оцінюєте, чи пильнуєте ви, як ви оцінюєте хід реформ в Україні? Що, по-вашому, робиться гаразд, а що робиться не гаразд? Так, ми в Києві працюємо багато із тими новими командами, які прийшли в такі міністерства, як Міністерство економіки, сільського господарства, фінансів. І тому ми бачимо ті великі старання, які були зроблені протягом останнього року-півтора, щоб зверху ті машини якось рухомити.
Я думаю, не усьому це вдалося, і тому багато з ваших глядачів, можливо, не відчуває, не відчуває ще ефекту від того, що робиться, але я можу вам сказати, що ті люди, які там днюють і ночують по міністерствах, можна походити так під деякими міністерствами 10-11 години далі світиться. Ще дбають. Ще дбають, так. Але, але важко, тому що середнє звено, я думаю, не дуже зацікавлено тут в Україні в змінах. Це, можливо, природа бюрократії всякої, але, зокрема, тут в Україні. Мені здається, що фінансова децентралізація – це успіх. І питання в тому, наскільки керівники громад на місцях вміють використовувати ці ресурси на благо своїх громадян. І тут, я думаю, але тут справа вже людей, щоб припильнувати, що ті додаткові гроші, які появилися в селі чи в містечку, щоб вони перетворилися в дорогу чи школу, оце хороше, чи парк. Оце хороше питання. У нас традиційно з цим біда, і з дорогами, і з грошима. Угу. Як ви вважаєте, давайте поговоримо про біду, яка дійсно має стосунку до цих позицій, корупція. Як ви думаєте, як можна це побороти і що з цим робити в Україні? Так. Як це робиться в Канаді, наприклад? Як це робиться в Канаді? Ну, в нас інакші традиції, так що в нас, можливо, я вже трохи боюся цього славного слова менталітет. Кажіть. Але тут в Україні, мені видається, що багато законів дуже ускладнюються. Майже неможливо нормальній людині їх виконати до кінця. І тому кожен є потенціальним порушником закону. І раптом тоді або потрібно вирішувати проблеми, або хтось може тебе мати на гачку за те, що ти нібито щось порушив. І тоді треба домовлятися. Це є системна проблема українська. Дерегуляція. Ми підтримуємо групу, яка працює в Міністерстві економіки, щоб зменшити кількість тих гачків, де на можна, які можна попадатися. Це одне. Друге, це, знову ж таки, певна впертість у тому, щоб не упрощувати собі зразу з життя хабаром, а таки добиватися справедливого вирішення справи на підставі закону. Ну і мені здається, третє, це трохи звучить непопулярно, але справедливіша платня для службовців. Бо якщо службовець отримує 1500 чи 2 чи 3 тисячі гривень. Декілька буває і менше часто. І менше. А відповідає за бюджет 10, 20, 100, 200 мільйонів гривень, то скорше чи пізніше це майже як якийсь закон земного тяжіння. Чорт, штовхне йому руку. Щось так. Таке буде. І тут, я думаю, приклад нової поліції, яким встановили нову платню, яка дозволяє дуже прожити. Дуже конкурентно. Так, конкурентно дозволяє прожити нормально. Є зразком того, до чого треба рухатися. Я знаю, що це створює зразу проблеми також заздрощів, чому у них вища платня, а в нас ще ні. Але це принаймні, що є певний вектор, який вказує на те, що якщо будете ефективніше працювати, от будемо наближувати платні до цих, що визначені у цих нових реформаторських проєктах. Як ви ставитесь до цієї дискусії, яка мала місце нещодавно у нашому суспільстві, щодо того, щоб зобов'язати чиновників декларувати в електронному вигляді їх витрати і їх прибутки. Чи ведеться така робота у вас? У нас ми маємо правила про те, щоб оминати конфлікт інтересів, і ми дуже ретельно виповняємо наші податкові декларації. Більшість із нас одначе своїх статків як так не декларує. Але в нас немає тої проблеми, що людина нібито заробляє 1500 гривень, а чомусь має Range Rover'а і величезну триповерхову дачу. Це те, що ви розповідали, менталітет. Ну, можливо, так. І тут, можливо, вже певне вродження почуття міри також не завадить в такій ситуації. Але ми маємо наш кодекс етики канадського службовця, там ми
зобов'язуємося не тільки не порушувати закон, але не робити такого, що могло би виглядати як порушення закону. Бо то йдеться про те, щоб не розчарувати громадян, не розчарувати платників податків у тому, що ми робимо. Ну що ж, будемо сподіватися, що і у нас таке буде. Шановні глядачі, на цьому час нашої програми вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні в гостях в нашій студії був надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Дякую вам за бесіду. До зустрічі в ефірі.